Вистави, які надихають. Що рекомендуємо подивитися у театрах у березні? Підбірку створено в рамках інформаційної співпраці 8-го каналу та соціального проєкту «Театр Лав». «Театр Лав» – твій помічник у виборі вистави. Два незнайомця зустрічаються в поїзді і, розговорившись, розуміють, що їм по дорозі. Вони обидва прямують в те місце, де виконуються бажання. Один з них, письменник, згадує, як він став відомим, вірніше, модним. У свою чергу другий – філософ. Розповідає про свою зустріч з одним модним письменником. Їм починає здаватися, що вони знайомі один з одним вже дуже давно. І всякий раз їх діалог повертається до вихідної точки, до роздумів про прекрасне. А тим часом поїзд прибуває у пункт призначення. Не біографічна драма «Калас» – це історія пристрасті, що одразу захоплює глядача, який іде з вивистим лабіринтом долі Сесілії, Софії, Ліни, Марії Калогеропулос. Таким було справжнє ім'я Марії Калас. Основою вистави стали факти та домисли, пов'язані з найважливішими моментами біографії Марії Калас. Вони знаходяться у відкритому доступі, але чи знаємо ми про них? Історія про анатомію тимчасової тканини людського життя, поєднання в одне ціле молодості, зрілості і старості, розмірковування про минуле життя, свідомість та про суперечності, які закладені в одній людині. На острові Святої Єлени в засланні принижений і переможений зустрічає старість великий імператор Наполеон. Тепер уся його велич потонувши у часі минуле, а імператорський мундир опудало на городі. Абсолютно несподівано в життя колишнього імператора торгається корсиканка Жозефіна. Животоки – це джерела, які наповнюють наше існування історичною пам'яттю. Вони підживлюють нас енергетикою стихій, втілених у звуках, піснях, рухах, праобрядах. В цьому етношоу глядач зануриться у світ легенд та магії прадавніх українців. Окрім автентичного вокалу, у виставі звучатимуть не тільки українські музичні інструменти, а й інструментальні шуми інших країн світу. Глядачі стануть свідками історії першого кохання і першого тріумфу великої французької співачки. Потраплять в атмосферу французького шансону початку ХХ століття. Почують неповторну магнетичну музику, заради якої Едіт Піаф зреклася усіх земних благ, і яка перетворила її на світову легенду. Поруч зі смутком завжди знайдеться місце для посмішки. Десь близько плачу завжди чекає сміх. Маленьке людське щастя та маленька особиста трагедія тісно переплітаються, створюючи коловорот почуттів, який ми називаємо життям. Холодна м'ята – проста душевна розмова про прості, але такі важливі для кожного речі. Стосунки між людьми, пошуки самих себе, кохання, дружбу, невиразний смуток та великі радощі. У кімнаті вітальні, сповненій творчих мрій та закликів, оживають гумінки постаті поетів-шістдесятників. Їхнє молоде дружнє коло надихає поетичну мить у натягнутій, мов гітарна струна, атмосфері майстерні. Вірші Шпалікова, Євтушенка, Ахмадуліної, Вознесенського, пісньок Куджави та Галича, знані з дитинства, з книжок та платівок батьків, мов кулі, розтинають начебто безхмарний простір. А зовсім поруч лунає підступний голос радіоприймача і вимагає позбавити радянського громадянства Пастернака за ненависний владі роман «Доктор Живаго».